Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. Колишнього заступника голови Єланицької райдержадміністрації Олега Зайцберга за хабарництво засуджено на 5 років. Школярі та військові влаштували концерт для підопічних міського притулку для людей похилого віку. У Миколаєві готуються до новорічних свят. На Інгульському узвозі встановлюють льодову гірку. Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні о 6 ранку Верховна Рада ухвалила бюджет країни на 2019 рік. У проєкті держбюджету на 2019 рік було заплановано скоротити фінансування суспільного мовлення на 45%, попри те, що його розмір чітко визначений законом. Рішення депутати прийняли. І на Миколаївщині за матеріалами Служби безпеки України до 5 років позбавлення волі засуджено колишнього заступника голови Єланицької райдержадміністрації Олега Зайцберга. Оперативники спецслужби встановили, що як учасник злочинної схеми заступник голови Єланицької райдержадміністрації вимагав і одержав неправомірну вигоду у сумі 2000 доларів США за надання відповідних дозвільних документів. Суд визнав чиновника винним та позбавив права займатися діяльністю чи обіймати посади, що пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих і фінансово-господарських справ терміном на 3 роки. Вирок не був законної сили. Матеріали кримінальної справи, відкритої за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України щодо колишнього першого заступника голови ОДА Миколаївщини Миколи Романчука, знаходяться на судовому розгляді. Важливість цього судового вироку стосовно колишнього єланицького чиновника полягає в тому, що цей вирок дає своєрідне зелене світло для більш прискіпливого і активного судового розгляду справи стосовно багато більш високого посадовця, власне, причетного до безпосередньої організації діяльності групи, яка займалась вимаганням серйозних коштів з місцевих підприємців. Нагадаємо, у червні 2016 року співробітники СБУ припинили корупційну діяльність посадовців на чолі з першим заступником губернатора Миколаївської області. Правоохоронці задокументували, що чиновники налагодили механізм вимагання коштів від місцевих підприємців за сприяння в оформленні документів на видобуток корисних копалин у регіоні. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. У публічному акціонерному товаристві «Укрзалізниця» повідомили про зміну маршрута потяга «Миколаїв-Київ». З 9 грудня поїзд рухатиметься за новим маршрутом «Миколаїв-Луцьк». Слідуватиме потяг через Київ, Фастів, Бердичів, Шепетівку, Острух, Рівне та о 12.53 прибуватиме до Луцька. У Києві зупинятиметься о 4.19. Зараз потяг прибуває до Києва о 5.54. Саме ним звикла їздити у відрядження Галина Щерба. Жінка каже, зміною часу прибуття не задоволена. Це буде дуже незручно, тому що метро відкривається о 6:00. Це 2 години доведеться просидіти на вокзалі в холоді і між зовсім різними людьми. І якщо просидіти, то ще не так і погано, тому що дуже часто приходиш на вокзал, а всі місця зайняті, хтось спить, хтось їсть, а хтось своїми справами, а хтось сумки поставив на сидіння і немає місця. І мало того, що на вокзалі не дуже зручно, і ще й потрібно буде півночі витратити ось цей час на очікування. Я вважаю, що така ініціатива абсолютно незручна для нас, миколаївців. Народний депутат Борис Козир звернувся до виконуючого обов'язки голови правління «Укрзалізниці» Євгена Кравцова з проханням скоректувати час прибуття потягу з Миколаєва до Києва. Я сказав, що мешканці Миколаєва не задоволені тим, що він буде прибувати до Києва в 4 годині ранку, що це буде незручно миколаївцям. Я його переконав, що треба зробити прибуття в 6 годині. Він сказав, що окей, зараз дасть команди, і ми зробимо змінимо розклад. Зараз я чекаю, коли буде фідбек, і коли змінить розклад, я вам доповім, коли це буде. За 1,5 години після телефонної розмови Борис Козир повідомив, що директор департаменту пасажирських перевезень далекого спрямування публічного акціонерного товариства «Укрзалізниця» Олександр Красноштан повідомив про зміну часу прибуття потягу з Миколаєва до Києва. Потяг Миколаїв-Київ пасажирський, номер 122,
буде відправлятися 19.22, прибуття 5.54 або 5.45. Потім цей потяг буде йти до Рівного. До Рівного. Будуть окремі вагони, які будуть прямувати з Миколаєва на Рівне, можна буде купувати прямий квиток, а частина буде вагонів, де купувати треба буде в Києві. Ну, і це Київ-Рівне. Будуть змінені два вагони зі старих на нові. Два вагони будуть нових. Все залишається так як є. Для мешканців Миколаєва буде зручно. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. 45 житлових будинків на вулиці Заводській, що розташовані в зоні Миколаївського морського порту, мали бути відключені від електроенергії. Будівлі живляться від підстанції на території морського порту. А з 1 грудня морпорт збирався відключити житлову зону. Ми знаходимося в одному з дворів по вулиці Заводській. Мешканці цих будинків вже отримали повідомлення, що 1 грудня в їхніх помешканнях може не бути електроенергії. Дво- та триповерхові будинки збудовані у післявоєнні роки. Тут мешкають і колишні працівники порту, і ті, хто працює в порту сьогодні. Ну, вони були як-то і раніше такі. Ну, а так, вони були і раніше такі, але ось знову отримали. Ну, обленерго не хоче брати, а ці не можуть передати. Так не все задовольняє. А як там вони розберуться між собою? Сусіди ходили і все. Їм сказали, що поки зрушень немає. Проблему електропостачання цих житлових будинків на засіданні чергової сесії озвучив депутат міської ради Сергій Карцев. Ставив задачу довести до міської ради, на яку розраховують люди. Довести до вас, як до міського голови, всю серйозність і небезпечність ситуації. Я вчора прийняв участь у нараді за участі всіх зацікавлених сторін. Результатом наради не було знайдено компромісу. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець мав врегулювати це питання. Він зараз у відрядженні. Телефоном розповів, що ці будинки досі живляться від портових підстанцій. Ситуація сильно затягнулася. І там було багато, скажімо, гри в пінг-понг. Хтось закидає вудку у бік адміністрації морських портів. Це ваша мережа там, дайте нам документи. Вони нам пишуть, що у них документів немає, нічиї там мережі. Але ж не буде нічим, хтось зробив ці мережі. Компроміс для цього житлового масиву було знайдено. Електроенергія там буде, говорить Юрій Степанець. Адміністрації морських портів необхідно оформити ці трансформаторні підстанції. Адміністрації морських портів необхідно оформити ці трансформаторні підстанції. Вони перебувають в єдиному цілісному комплексі. Тобто потрібно виділити ці трансформатори в окремі адреси, оформити під них землю, щоб це були окремі об'єкти. Так, що робить мерія? Мерія зі свого боку намагається прискорити процес оформлення земельних ділянок під цими трансформаторними підстанціями і присвоїти їм окремі адреси. Паралельно ми повинні прийняти безхозні мережі на баланс. Прес-секретар адміністрації Миколаївського морського порту Анастасія Раленко повідомила, що 1 грудня електроенергія в будинках, що на вулиці Заводській, буде. Головне Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на вулиці Лазурні у 9-поверховому будинку прорвало трубу. Через виток води біля під'їзду піднявся асфальт. Зранку на місці працюють співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Повідомлення про аварію комунальники отримали сьогодні, о 4-й ранку. Перше, що зробили працівники Миколаївводоканалу, перекрили воду. Для того, щоб не зруйнувати асфальт, там також витік на трубі водогону діаметром 200 мм. Наразі аварію усувають, розрито бетонне покриття, буде проведено благоустрій. Зараз, саме на цю годину, роботи тривають. Всі необхідні матеріали є. Все в роботі. Єдине питання – це узгодження, тому що якщо ми вскриваємо на проїжджій частині, нам необхідно узгодити це з правоохоронцями, це узгодження з тепломережею, з мережею «Укртелеком», тому що там є також комунікації, підземні електрокабелі, тому триває узгодження, воно займає певний час. Ремонтні роботи на вулиці Лазурній комунальники пообіцяли завершити до кінця сьогоднішнього дня. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
На території Миколаївської бібліотеки філіалу номер 4 для дітей наслідки витоку води теж ліквідували. Як повідомили у Миколаївводоканалі, ситуація складна, необхідна заміна труби. Труба дала три течії. Усю ніч майстри працювали, намагаючись знайти саме причину витоку на цій трубі водогону. Встановили хомути, але прийнято рішення про те, що труба все-таки аварійна і необхідна заміна 5 метрів цієї труби. Тому що зараз хомути – це тимчасові заходи вжиті для того, щоб людям відновити водопостачання. Прийнято рішення з понеділка розпочати ремонтні роботи для того, щоб в вихідні дні люди все-таки були з водою. Нагадаємо, у ніч з 21 на 22 листопада на території Миколаївської бібліотеки філіалу для дітей номер 4 прорвало трубу. Аби виявити причину витоку, працівники аварійної служби перекривали воду по всій вулиці. Учні Миколаївської школи номер 39 імені Юрія Макарова разом з військовим оркестром 406-ї артилерійської бригади влаштували концерт для підопічних міського притулку для людей похилого віку. Між нами і піснями ми кожний вдох наповним. Как здорово, що всі ми тут сьогодні зібрались. До притулку для людей похилого віку учні та вчителі 39-ї школи приїздять втретє. Готують творчі номери та привозять подарунки. Ці люди, вони без підтримки, в них нема рідних. Та ми, можливо, можемо їм у цьому якось допомогти. Приїхали діти, це як радість для них, можливо. І, звичайно, їжа та одяг – це теж дуже важливо, тому що без цього ніяк зараз. Ми приїхали до людей похилого віку, щоб їм покращити настрій, з ними повеселитися і поспілкуватися. Алла Зіновьєва колись працювала диспетчером руху транзитного річного флоту. Вже 3 роки знаходиться у притулку для людей похилого віку. Каже, заходи для них влаштовують часто. Тут дуже добре, живемо як вдома. Тепло, затишно, харчування хороше. І медицина, і обслуговуючий персонал. Всі дуже хороші, всі дуже. Обслуговуючі персонали медицини, всі дуже хороші, дуже приємні, добре ставляться, немає ніяких грубощів, все добре. Для бабусь і дідусів співали, танцювали та показували сценки. В житті своєму не вчинив я кривди, але коли вбивають молодих, на барикаду з честю вийду. Директорка школи Марина Демеденко каже, до притулку приїздять за покликом душі. Це було бажання наших дітей, це було бажання наших батьків, це було і наше бажання. І як казали сьогодні наші діти, як здорово, що всі ми здесь сьогодні зібрались. Коли горять очі цих людей, яких майже покинуто сьогодні, а дітей ми вчимо не на тому, що просто ми їм говоримо про те, що добре і погане, а коли один раз вони побачать, я думаю, що це буде краще за те, що ми скажемо 10 разів. У нас, як говориться, все є, все в достатку. У нас, так би мовити, все є, все у достатку, але тим не менш, турбота дітей для нас це має велике діло. Тому що дітки принесли 39-ї школи, її батьки подбали подарунки. 39-ї школи подарки. Дорогі мої старики, дайте я вас зараз розцілую, молоді мої. Старики, ми ще повоюємо. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На Соборній площі триває підготовка до новорічних свят. На Інгульському узвозі встановлюють льодову гірку. Бригада працює 3 дні. Збудували дерев'яну основу гірки, прибувають дощечки, встановлюють кріплення. Збираємо під горку конструкцію. А з чого складатиметься ця конструкція? Доски, гвозді. Зверху вон матеріал лежить. То там воно буде закінчуватися, де зараз є. Буде безпечно, не переживайте. Гірку влаштують орієнтовано стружковими плитами. Вона функціонуватиме незалежно від погодних умов завдяки пластиковому покриттю. Функція та з'їзд на спеціальних таких тюбінгах,
Тобто чоловік сидиться в круглий тюбінг. Функція – це з'їзд на спеціальних таких тюбінгах. Тобто людина сідає в круглий такий тюбінг і з'їжджає пластиковою поверхнею. Довжина гірки буде приблизно 150 метрів. Ну а далі – це вже технічні питання. Противідкати стоятимуть для безпеки і огорожі. Там немає проїзду для транспорту. Ці локації усі безпечні для наших відвідувачів. Закрито проїзд для транспорту, тільки пішохідна зона. Ось таким пластиковим пластами вкриють льодову гірку на наступному тижні. Миколаївці з'їжджатимуть з цієї поверхні. Льодова гірка на новорічні свята в Миколаєві буде вперше. 13-річна Валерія Литвін приїхала до Миколаєва з Кременчуга відвідати рідних та друзів. Розповіла, подібну гірку встановили в минулому році у їхньому місті, тільки менше за розмірами. Це дуже цікаво, тому що дітям це подобається. І не завжди є сніг. А зима асоціюється з санками і катанням на гірках. Олена Ячменьова з донькою Дарією планують відвідати гірку на новорічні свята. Головне, щоб голови не побили собі. І все було добре. Якщо це буде безпечно, чому б ні? Ми з задоволенням. Гірка почне працювати з 19 грудня. З'їзд з неї буде платний. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.